У Верховній Раді хочуть скасувати деякі зміни до кримінально-процесуального кодексу. Народні депутати в першому читанні проголосували за скасування обов'язкової медичної експертизи після смерті. Нагадаємо, 15 березня запрацювали так звані правки Лозового. За новим КПК змінилися правила проведення медичної експертизи. Її призначав не слідчий поліцейський, а слідчий суддя. Відтак депутати хотіли поставити під контроль призначення судово-медичних експертиз, особливо, що стосувалося корупційних та економічних злочинів. Натомість зміни в КПК призвели до жахливої ситуації в судовій системі. Суди сьогодні фактично заблоковані. На сьогоднішній день вже Печерським, наприклад, районним судом міста Києва, Шевченківським судом міста Києва, в Харкові, у Львові суди на своїх нарадах прийняли рішення, що у них будуть відповідна ієрархія, пріоритети розгляду клопотань. Вони спочатку будуть розглядати ті клопотання, які стосуються запобіжних заходів, а вже потім тільки медичні експертизи. Проти оновленого КПК були і правоохоронці. Слідчі стали заручниками закону, бо втратили зв'язок з медичним експертом. Посередник між ними був лише суддя, в якого руки до медичних експертиз доходили в останню чергу. Та за 2 місяці у Верховній Раді, схоже, зрозуміли свій промах. Скандальну норму в законі намагаються скасувати.